Шановні колеги, доброго ранку. Ми розпочинаємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України, полковник Вікторія Кушнір. Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак провів зустріч з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста Петером Маурером. Сторони обговорили гуманітарну ситуацію та пріоритети діяльності Міністерства оборони України та Міжнародного комітету на Донбасі, а також напряму розвитку співробітництва між Міжнародним комітетом Червоного Хреста та Збройними силами України. Як підкреслив міністр оборони України, з початку російської агресії керівництво держави та оборонного відомства неухильно дотримується норм міжнародного гуманітарного права та прав людини в Україні. Глава оборонного відомства подякував за всебічну підтримку, яку Міжнародний комітет Червоного Хреста надає мирному населенню України, яке постраждало внаслідок конфлікту на сході України. Також Степан Полторак відзначив, що Збройні сили України є відкритими для дискусії та конструктивної критики і готові вдосконалювати процес планування та ведення бойових дій, щоб уникнути втрат серед мирного населення. Проводяться регулярні тренінги особового складу з питань дотримання норм та принципів міжнародного гуманітарного права при плануванні та застосуванні військ у збройних конфліктах. При цьому особлива увага приділяється підготовці представників військової служби правопорядку, юридичних служб усіх рівнів, сержантського складу, підрозділів цивільно-військового співробітництва, військових медиків, журналістів, капеланів тощо. До цих заходів активно залучається особовий склад підрозділів, які виводяться із районів проведення антитерористичної операції або плануються до направлення у район проведення АТО. Наразі розробляються зміни до бойового статуту сухопутних військ Збройних сил України у частині щодо врегулювання військової присутності у межах або у безпосередній близькості від населених пунктів та критично важливої інфраструктури. Міністр оборони України Степан Полторак повідомив про відкриття найближчим часом у Національному університеті оборони спеціалізованого класу, де слухачі на постійній основі вивчатимуть норми та принципи міжнародного гуманітарного права. Президент Міжнародного комітету Червоного Хреста наголосив на важливості налагодження оперативного діалогу зі Збройними силами України, що дозволить підтримувати постійний зв'язок як з керівництвом Міністерства оборони, так і з командирами безпосередньо на місцях. Офіцери групи цивільно-військового співробітництва «Курахове» за сприяння місцевої адміністрації доставили 5 тонн піску для оснащення інженерними загорожами входу до гуртожитку одного з навчальних закладів Красногорівки з метою посилення безпеки студентів, що там навчаються. На передовій у Широкіному за сприяння офіцерів цивільно-військового співробітництва та морських піхотинців представники благодійного фонду «Мир енд компані» підвели електропостачання та встановили радіопередач військового радіо «Армія ФМ». У Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського триває курс бійця-рятувальника для випускників оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки. Українські офіцери отримують підготовку за стандартами Збройних сил Сполучених Штатів Америки, Канади та Великобританії з питань надання невідкладної допомоги у бойових умовах та набувають навичок, які як навчити надавати першу допомогу своїх підлеглих. Більшість навчального часу приділяється практичним діям, та щоб надати уміння надавати невідкладну допомогу, було доведено до повного автоматизму. Слухачі навчаються проводити огляд постраждалих, працювати з травмами дихальних шляхів, застосовувати спеціальні допоміжні засоби, надавати допомогу під вогнем та проводити евакуацію поранених. З початку антитерористичної операції такий курс вже пройшло близько 30 тисяч військовослужбовців Збройних сил України.
Нині на лікуванні та контролі у закладах охорони здоров'я Міністерства оборони України перебуває 104 військовослужбовця Збройних сил України, які отримали поранення під час проведення антитерористичної операції. 7 військовослужбовців проходять лікування за кордоном. Зокрема, 4 у Німеччині, 2 у Італії та 1 у Сполучених Штатах Америки. 73 учасника антитерористичної операції проходять реабілітацію у санаторно-курортних закладах Збройних сил України. Всього ж з початку проведення антитерористичної операції реабілітацію у військово-медичних закладах пройшло 3235 військовослужбовців. На даний час Міністерство оборони України отримало на медичне забезпечення 48 мільйонів бюджетних коштів. Майже вся ця сума буде витрачена на оплату медикаментів для військовослужбовців. Усього ж у 2017 році на медичне забезпечення Збройних сил України передбачено 327 мільйонів гривень. За період з початку проведення антитерористичної операції військовим частинам та підрозділам Збройних сил України надано 470 одиниць медичної та санітарної техніки. За минулий тиждень військові сапери у районі проведення антитерористичної операції очистили від мін близько 1,5 гектара місцевості та знешкодили 45 вибухонебезпечних предметів. Всього ж з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили близько 144 тисяч мінно-вибухових пристроїв та очистили від вибухонебезпечних предметів 2823 гектара території у Донецькій та Луганській областях. Наразі це вся інформація. Я дякую вам за увагу. До побачення. Дуже дякую вам. На цьому будемо завершувати.